наш ну, такий детальний аналіз, який, я правильно розумію, що тут трошки долучалося і Association for You до цього, до аналізу цього законопроекту, і урядовий офіс, тобто це вже зведений, зведений перелік зауважень до цих законопроєктів обох, які, ну, виходять в результаті на висновок, що проєкт закону не суперечить зобов'язанням України відповідно до угоди про асоціацію та право ЄС, водночас потребують доопрацювання з метою повного врахування та належної імплементації положень директив Ради 79-7, директиви Ради 91-533, директиви Ради 92-85, директиви Ради 98-59, директиви Ради 2078, директиви Ради 2001-23, директиви 2002-14, директиви 2003-88, директиви Ради 2006-54, директиви Ради 2010-18, а також конвенції МОП 100, 138, 155, 158, 183. Ну, з огляду на те, що це є такі комплексні законопроекти, очевидно, вони зачіпають велику кількість безпосередньо трудових прав як роботодавців, так і трудових прав працівників, так і прав і зобов'язань, і обов'язків роботодавців, то для того, щоб вони, щоб цей законопроект, охоплюючи таку велику сферу покриття, він для того, щоб він якось відповідав повністю праву Європейського Союзу, то він серйозного допрацювання потребує. Ну, окей, колеги, хто за таке рішення? Прошу голосувати. Це два законопроекти. Дякую. Аналогічна історія у нас із законопроектами теж нібито про Кодекс України про працю 2410-1 від 27.11.19 року і проєкт закону про працю 2708-2 від 16.01.20 авторства народної депутатки Юлії Тимошенко. Вони теж два абсолютно ідентичні законопроекти, що дозволяє їх розглядати, аналізувати однаково. І теж вони стосуються, ну, тої ж таки низки проблематики трудових прав і зобов'язань. Наш проєкт висновку говорить про те, що проєкт закону не суперечить зобов'язанням України відповідно до угоди про асоціацію і потребує допрацювання з метою повного врахування і належної імплементації положень тих самих директив і тих самих МОПівських конвенцій. Якщо, колеги, немає якихось інших пропозицій, я пропоную всі ці детальні зауваження щодо врахування тих положень тих чи інших директив передати так само в профільний комітет з таким же текстом нашого висновку. Хто за? Прошу голосувати.